Коломиянка Анастасія Іллюк здобула золото чемпіонату Європи з бодібілдингу та фітнесу. Престижні змагання відбувалися в іспанській Санта-Сусанні. Участь взяли понад 1200 атлетів із 44 країн. Україну на чемпіонаті континенту представляли 59 спортсменів. Серед них і Анастасія Іллюк. Вона продемонструвала приголомшливий результат, доклавши неабияких зусиль, щоб гімн України прозвучав на європейській арені. Емоціями прикарпатка поділилася в соціальних мережах. Категорії Women Football Lapto 160 Анастасія Іллюк representing Україну. Сезон закінчений. Я чемпіонка Європи. Мені не віриться, тому що цілі були досягнуті. І сьогодні я вкотре підтвердила своє чемпіонство чемпіонки України, чемпіонки Кубка Києва і тепер чемпіонки Європи. Я просто неймовірно щаслива, мене переповнюють шалені емоції. Я досі не вірю і я в шоці. Слава Україні!